На порядку денному фактично мало бути питання короткий звіт сільського голови, перспективний план розвитку громади і Різне. Однак порядок денний змінили. Розпочали з одного з найбільш резонансних питань – земель аеропорту. В інтернет-ресурсі в нас дописувачі дуже часто пропускали питання по аеродрому. Використання аеродрома, приєднання до міста Мукачево, яка вже пройшла наша участь. На сьогодні по реєстрації державній вона є власністю міста Мукачево у межах села Павшино, але проходить далі судовий процес. Підстава міста Мукачево – власність. Вона була в постійному користуванні. Підстава перереєстрації. Я далі буду продовжувати, тому що люди багато чого не знають. У 2015 році була подана заява на ім'я державного реєстратора Понуфрій, яка в результаті розгляду заяви та поданих до неї документів, зокрема по земельній ділянці, зареєструвала дане право комунальної власності на вказану земельну ділянку за Мукачевською міською радою, тобто за територіальною громадою міста Мукачево. На сьогоднішній день тривають судові процеси, крапка судових процесів не покладена. Прокуратурою Закарпатської області звернута касаційна скарга до Верховного суду. Прокуратура Закарпатської області в інтересах Павшинської сільської ради звернулася до адміністративного суду про скасування державної реєстрації. На їхню користь було прийнято рішення судом першої інстанції, це Закарпатський окружний адміністративний суд. Надалі було подано апеляційна скарга Мукачевською міською радою, провадження у даній справі було закрито. Не погодившись із цією позицією апеляційного суду, що розміщений в місті Львові, Павшинська сільська рада та прокуратура Закарпатської області подали касаційну скаргу, в якій просять все ж таки скасувати рішення державного реєстратора Онуфрій, яке було прийнято нею у грудні 2015 року. Нормативною підставою для переходу права власності на земельну ділянку Мукачівська міська рада вважає частину 3 розділу 2 перехідних положень закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності, в якому зазначено, що землями комунальної власності відповідних територіальних громад вважаються земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, споруди, інші об'єкти нерухомого майна комунальної власності відповідної територіальної громади. Цю норму закону юристи вважають правовою колізією, оскільки вона покликана розмежовувати земельні ділянки державної та комунальної власності, а не відбирати у територіальних громад право власності рейдерським шляхом. Вказаним законом визначено, що у власність переходять земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна комунальної власності відповідної територіальної громади. Згідно вказаного закону, Мукачівська міська рада мала би право на власність частини земельної ділянки, на якій знаходиться відповідне нерухоме майно. Мова про площу в 11 тисяч, 1 тисячних і 5 цілих квадратних метрів, тобто трохи більше 11 гектарів. Тим часом право власності оформили на земельну ділянку площею майже 227 гектарів. Проте такі дії можуть відбуватись виключно за наявності рішення Павшинського сільської ради. Хибність підходу Мукачівської міської ради також можна пояснити на наступному прикладі. Згідно статті 120 Земельного кодексу України, якщо ви набуваєте право власності на будинок, будівлю або споруду, що перебувають у власності чи користуванні іншої особи, право власності, право користування земельною ділянкою, на якій розташовані ці об'єкти, припиняються і переходять до особи, яка набула право власності на споруду, що розміщена на земельній ділянці, без зміни її цільового призначення. Відповідно, за цією нормою, якщо трактувати закон так, як його трактує Мукачівська міська рада, всі земельні ділянки комунальної власності на території міста Мукачева, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна інших фізичних чи юридичних осіб, повинні бути перереєстровані у приватну власність цих осіб без жодного рішення чи правочину з боку Мукачівської міської ради. Проте, відповідно до статті 4 закону України про місцеве самоврядування в Україні не повинні порушуватися права та законні інтереси інших осіб у ситуації з привласненими гектарами. Мукачівська міська рада не врахувала ні права, ні інтереси Павшинської сільської ради, порушивши при цьому норму про те, що розпоряджається землями територіальних громад можуть виключно органи місцевого самоврядування, на території яких знаходяться відповідні земельні ділянки. Ми тоді взяли у власність комунальної громади на підставі цього закону. Але ми маємо вам сплачувати за цю землю податки. Ви там звертали увагу, це обов'язково з нашого боку. І в зв'язку з цим, як закінчуться тяжби, обов'язково будемо сплачувати податки. Або як за користування, або як за власність. А
Скоро туди нич немає. Тому ви й судитеся. Тому вам це не полюбили, судитися то. Коли маскалю вже бреше, то значить всі брешуть. Він так об'ясняв. Ваше то. То, що майно забрали, а потім ще й землю взяли без згоди. Ви всі ссилаєте на різні закони, на розміжування і все остальне. І далі ніхто нічого не піднімав ніяке питання, коли перша інстанція суда відбулася у адміністративному суді в Ужгороді і винесли на користь Павшинської сільської ради, тоді ви зразу полюбили Павшинську громаду і рішилися приєднати до неї або її приєднати до себе. Є спорні питання в суді, що земля неправильно поступила в город, і ще нема окончательного, як говориться, судового рішення, чия то приналежність землі. Ну, треба, щоб Мукачево виплатило, ну, 4 роки воно вже не платить, чи 5, сказав токар, що не платить. Значить, треба, щоб за 4 роки воно виплатило 1,5%, хоча в рік вартості це приблизно. Теж озвучили ту цифру, приблизно 10-11 мільйонів гривень. І далі, коли буде підписуватися договір, щоб вона вже ця цифра була зафіксована. Значить, вартості землі, щоб вони платили за оренду. Для загальної інформації, у 2015 році нормативна грошова оцінка земельної ділянки складала 185 мільйонів 990 тисяч 228 гривень. Встановлена ставка податку на землю на 2016 рік – 1%. У 2016 році у зв'язку з індексацією грошової оцінки земель вартість землі зросла до майже 2,7 мільйонів гривень. Встановлена ставка податку на 2017 рік і на 2018 рік – 1,5%. Податок на землю мав скласти майже 4 мільйони. За 3 роки бюджет Павшина мав отримати майже 11 мільйонів гривень. На 2019 рік встановлена ставка податку на землю 1,5%. Павшино мало отримати майже 4 мільйони гривень за ці землі. Всього втрачено кошти в сумі майже 15 мільйонів гривень. Чому сільська рада не прийняла жодних дій щодо наповнення бюджету? Чому про судову справу про рейдерство землі не обговорювалось на громадських зборах у 2018 році? Чи варто допустити тут корупційну складову? На зборах 24 лютого 2019 року представники міськвиконкому пообіцяли, що в разі ухвалу суду вердикт буде не на їхню користь, то міська рада відшкодує всі збитки. Досі плата за землю не здійснювалася. Очевидно, у представників міста є надія, що об'єднання відбудеться і справу буде закрито. Тому й виникає питання, чи не саме тому, що справа наразі у судових інстанціях і виникла настільки гостра необхідність у міської влади Мукачева приєднати до себе Павшино. Як вирішиться справа у судах та що кажуть щодо збитків у прокуратурі, повідомимо у наступних випусках, адже у цій історії крапку ставити зарано. Розслідування ще тривають.